Основне гасло зустрічі керівників та акторів театрів – спілкуватись та об'єднуватись, говорить керівник незалежної театральної платформи Віктор Смірнов. Він перший, хто долучився до асоціації з Миколаївщини. Свіже повітря, розумієте, воно потрібно постійно. Тобто я дуже радий буду, якщо режисер або викладач з Києва чи з будь-якого іншого міста приїде своїми темами, своїми завданнями, своїми навчаннями. І для моїх акторів, та й для мене це буде свіже повітря, це буде надихати, навчати, це буде перспективним для нас, для нашого розвитку, взагалі-то незалежних аматорських театрів. Під час презентації президентка асоціації розповідає про співпрацю з закордонними театрами, про вдалі кастинги українських акторів, берлінську виставу, про перформанси та тренінги, які проводила асоціація протягом минулого року. Головна відмінність між державними та незалежними театрами, говорить Владислава Білозоренко, в свободі. Незалежний театр – це театр соціальних питань. Виключно. І я зараз їжджу багато по світу, по Європі, я дивлюсь, чим живе той театр, аби просто дізнатись про досвід. І дійсно, весь театр зараз, він соціально активний. І мені дуже цікаво працювати в цій сфері, бо я, власне, там, фаховий театральний режисер, я ставила в багатьох національних театрах України. Але 6 років тому я зрозуміла, що мені хочеться виходити трошки за рамки. І незалежна платформа, оце та платформа свободи, де ти говориш і ставиш, і відповідаєш на ті питання, які, можливо, не дуже зручно тобі поставити в державному театрі. Бо все одно є державне фінансування, є державна політика певна, і ну, якщо ти граєш в цю гру, то ти маєш це робити. Аматорські театри не мають права на помилку. В якому сенсі? Тому що якщо державний театр завжди фінансується, то аматорський театр існує за свій рахунок. Якщо ти робиш погану виставу, вона не буде заохочена глядачем, так ти не захочеш на неї глядача, то ти програв. І підтримки від держави ти не чекаєш. Живуть незалежні та аматорські театри за свій рахунок, за рахунок спонсорів, благодійних фондів тощо. Вступаючи в асоціацію, в якій працюють виключно на волонтерських засадах, театрали отримують можливість не лише обмінюватись досвідом, а й відвідувати спільні заходи, спільно ставити вистави, отримувати інформацію від провідних спікерів онлайн чи наживо. Коли співпрацюєш лише з одним режисером, ти співпрацюєш лише з його баченням. Інший режисер може втілювати інші ідеї, і на себе можна по-іншому подивитися. Це дуже добрий досвід, це досвід, як пізнати себе в першу чергу. Не конкурувати, а розвиватись та завойовувати нового глядача планують вже цьогоріч на Всеукраїнському фестивалі незалежних та аматорських театрів. Можливо, відкритий, ми його зробимо, можливо, це може і Молдова, і Білорусія підтягнутися, знаєш, що в Польщі у нас друзі є. Мабуть, це буде відкритий фестиваль. Якби приблизно на мапі, на туристичній мапі, воно заплановано було на листопад. Але ми будемо ще обговорювати, хотілося б все-таки людям показати Миколаїв південний, хотілося б, можливо, їх запросити на серпень-вересень. Якщо у нас вийде так, остаточна дата, ну, то, що в цьому році це відбудеться, це стопудово. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.